Першого я запрошую до виступу народного депутата України Михайла Бондаря. Будь ласка. Дякую. Бондар Михайло, 119 виборчий округ, Бродівський, Бузький, Кам'янка-Бузький, Дахівський райони. Ну що ж, чекав, коли це розпочнеться, і вже, напевно, старт даний. Даний старт тому, що починають фабрикувати на мене різні статті, різні дописи в Фейсбуці, в соцмережах різних. А чому це відбувається? Наступив на хвіст, як голова підкомітету вугільної промисловості Ігору Коломойському, коли почав подавати дуже багато звернень, запитів в правоохоронні органи, щоб розібралися з ситуацією, яка виникла на державному підприємстві «Центренерго». Нагадаю, «Центренерго» – це державне підприємство, яке мало би реалізовувати вугільну продукцію видобуту на державних вугледобувних підприємствах. Але натомість схемами різними завозиться російське вугілля, реалізовується схема продажу за зниженою вартістю електроенергії феросплавним заводом. Тобто все робиться на користь Ігоря Коломойського, який завів в центр енерго своїх ставленників, своїх людей. Пізніше почалася епопея з постановою Кабінету міністрів 3650, де на Львівщині хочуть створити Золочівський район, в який має війти Бродівський і Бузький з центром в Золочеві, де депутат-мажоритарник, бізнес-партнер Ігора Коломойського. І знову ж таки брехня, обман, коли я на комітеті, на підкомітеті доводив, що згідно методологічних всіх вказів Кабінету міністрів, згідно розташування має бути Бродівський район з центром в Бродах, мене на комітеті запевняли, що це неправда. І всі депутати Львівщини погоджуються, що має бути Золочівський район з центром в Золочеві. Я хочу продемонструвати, що з 30 народних депутатів від Львівщини вже 19 підписали, що центр має бути в місті Броди і відповідно район має називатися Бродівський. Чому це почало відбуватися по мені? Тому що, напевно, що виборці ще не забули, що я є активним учасником Революції Гідності. Я сотник на Майдані 10-ї сотні, учасник бойових дій батальйону імені генерала Кульчицького. Двічі виграв вибори по одному і тому ж самому виборчому округу, 119-му, де мені виборці довірили представляти їх в стінах парламенту. Відповідно, такі, як я, неугодний Ігору Коломойському, який пролобіював питання імпорту електроенергії з Російської Федерації через наш комітет, через голову комітету Андрія Геруса. Тобто людина, яка повністю співпрацює з Російською Федерацією, йому не вигідно, щоб, знову ж таки, Львівщина мала представника в стінах парламенту, який боровся на Майдані, боровся в АТО за суверенітет і цілісність нашої держави, і виборює зараз в парламенті всі, відповідно, питання, які пов'язані з його округом, і, відповідно, питання, які пов'язані з захистом всіх прав мешканців України. Це і мова, і віра, і армія, і буду це далі робити. Тому аналізуйте, будь ласка, шановні виборці, ці фейкові вкиди, які будуть в подальшому перед виборами масово йти проти мене, і мусите розуміти, що війну проти мене затіяв напряму Ігор Коломойський і його прихвостні, які є тут в Верховній Раді. Дякую.